Росія намагалася використати криміналітет, щоб розхитати ситуацію на Одещині. Подібні спроби значно активізувалися після того, як військам загарбників не вдалося захопити ключові населені пункти України власними силами. Зокрема, в Одесі СБУ нейтралізувало потужне злочинне угруповання, яке пішло на співпрацю з ворогом і хотіло приєднатися до окупаційної влади, якщо рашисти захоплять місто. В ході масштабної спецоперації СБУ і Нацполу було затримано лідерів і членів злочинних угруповань, серед яких відомі у кримінальних колах Еміль Варшавський та Пайзулаєв. Колаборанти підтримали зв'язок з представниками РФ та доповідали їм про ситуацію в регіоні. Координуючись зі своїми кураторами, злодії намагалися розхитати внутрішню обстановку, зокрема, тероризували і залякували місцеве населення. За інформацією СБУ, викриті особи повинні були полювати на правоохоронців, а також патріотично налаштованих активістів. Частину своїх спільників лідери угруповання записали до лав тероборони, щоб збирати інформацію про наміри та позиції українських військових на Одещині. Завдяки швидкій реакції СБУ, одного з лідерів угруповання, який є іноземцем, наразі видворено із України. Іншому, який перебуває за кордоном, заборонено в'їзд. Всі члени угруповання з числа громадян України затримані. З ними проводяться відповідні слідчо-оперативні дії. СБУ продовжує працювати в цілодобовому режимі і протидіє ворожим спецслужбам. Слава Україні!